Кермувати автівками на фронті, в екстремальних умовах, під обстрілами, мінними полями. Курси контраварійного водіння для військовиків стартували у Черкасах. Професійні інструктори навчають наших захисників, і це зовсім не класичні заняття в автошколі. Репортаж Ірини Васюри. Ожеледиться, снігові замети, температура повітря нижче за мінус 10 градусів. Погода цього дня створила справді екстремальні умови для практичних занять із екстремального водіння. З перших хвилин заняття – справжні випробування. За кермом нацгвардійці. Вони вже пройшли курс теорії та відпрацювали навички на тренажерах. Нині відточуватимуть отримані знання на практиці. Готові? Так точно. Чоловіки зосереджені, намагаються, щоб кожен рух був максимально точним. Адже у бойових умовах від умінь водія залежить життя всього екіпажу бойової машини. Складність траси, коротка дистанція на поворотах, кути, повороти автомобіля. Ці курси не схожі на ті, що зазвичай проходять майбутні водії в автошколах. За кожним віртуозним піруетом учнів уважно стежать інструктори. Зараз розвертаємо, стаємо в інший бік і продовжуємо ту саму вправу, але в зворотнім напрямку. Сергій за кермом уже 15 років, та сьогоднішні завдання, зізнається, дались нелегко. Навчили декілька трюків. Звісно, для нас це, скажімо так, нове. Це не автошкола, це екстремальне вождіння, це зовсім інше. Є такі нюанси, які ми за 10 років вождіння авто і не знали. Для цього є опитні структури, які дають нам це. Навчають нацгвардійців за програмою контраварійної підготовки, яку в Центрі безпечного водіння спільно з фахівцями Автомобільної федерації України адаптували під потреби воїнів. Головна мета проєкту – зберегти життя наших захисників. Вони мають виїхати з точки дислокації в точку роботи і повернутися 100% безаварійно і максимально швидко. Саме над цим ми і працюємо, саме цьому ми і тренуємо хлопців. Якщо ми тут виконали вправу, гальмування, наприклад, плавне, робоче, і ми це робимо в повсякденному житті, то, звісно, ми з якимось часом зробимо це робити ідеально. Програму навчання організатори готові розширювати залежно від потреб бійців і специфіки транспорту, яким вони пересуваються. Кажуть, якісна підготовка водіїв – це такий самий вклад у перемогу, як і потужне озброєння та броньована техніка. Адже машини на фронті використовують і для виконання бойових завдань, і для евакуації поранених, і для підвезення боєкомплекту. Більше 1000 автомобілів такого роду передали саме нашим черкащанам на передню лінію фронту. І сьогодні дуже багато від цього залежить і врятовані життя, оскільки це дуже позитивна школа, і врятована техніка, оскільки водій впевнений в собі, впевнений в водінні, має виконувати завдання набагато якісніше. Участь у тренуваннях з контраварійного водіння беруть представники Сил безпеки та оборони. Навчання вже пройшли 3 групи нацгвардійців, рятувальників, тероборонівців. Відпрацювання основних навичок триває щонайменше 4 заняття. Головна умова для кожного учасника – мати водійське посвідчення. Поїхали! Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».